Кримінальна хроніка на Дніпропетровщині розшукують двох нелюдів, які жорстоко вбили 33річного чоловіка. Кривавий злочин має сексуальне підґрунтя. Вже відомо, того вечора троє чоловіків і жінка на попутному автомобілі їхали в одне із селищ поблизу Кривого Рогу. Дорогою компанія, яка щойно познайомилася, вирішила відпочити на природі і випити спиртного. Двоє кавалерів хильнули зайвого і почали чіплятися до дами, примушували її до групового сексу. Це не сподобалося третьому. Він заступився за жінку. Під час бійки джентльмен дістав травми несумісні із життям. Ну а зухваль. Ці забрали одяг мертвої жертви, сіли до легковика і втекли в невідомому напрямку. Свідок злочину добре запам'ятала обличчя вбивць, тож їх затримання кажуть у поліції лише справа часу. Попередня смерть чоловіка кваліфікована як намисне вбивство. Наразі з'ясовуємо всі подробиці даної події та розшукуємо осіб, які можуть бути причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.